кохані, дорогі та шановні жінки. День весни, 8 березня, я хочу сказати, що це кричуща несправедливість, що чоловіки згадують про жінок лише один раз на рік. Хочу побажати вам, щоб чоловіче оточення завжди піклувалось про вас, пишалось вами, нашими розумницями, умницями та красотками. Дорогі леді, поздравляю вас з прекрасним праздником весни. І хотілося б пожелати, щоб цією весною стала для вас по-настоящему чудесною порою любви і приємних моментів. З праздником, дорогі жінки! Хочу пожелать в этот прекрасный день всем женщинам оставаться такими же красивыми, такими же здоровыми, такими же молодыми, как сейчас. С праздником вас!